І саме із використання принципів свободи для і свободи від, виникає нерівність. Тобто ті, хто використовує свободу, надану їм свободу для власного розвитку, зазвичай досягають успіху. Ті, хто деградує, прикриваючись гаслом свободи, опиняються на дні. І так народжується нерівність. Нерівність це наступний пласт, наступна сходинка в основах правого світогляду. Нерівність вона є природньою. Сьогодні рівність це дуже модне слово, але далі моди воно не має жодного зв'язку з реальністю і з природою. Не існує двох однакових людей ні в фізіологічному, ні в інтелектуальному, ні в духовному, ні в соціальному вимірі. Навіть аднеяйців і близнюки, і ті вони між собою різняться характером, звичками, життєвими пріоритетами, набутим досвідом, знаннями, соціальними позиціями. Люди нерівні, і це факт. Відповідно, нерівність це факт. Ті, хто борються проти нерівності, це люди, які борються з вітряними млинами. Тобто, це люди, які борються з вітром, це люди, діяльність яких ну, викликає великий подив. І що може бути? Може бути рівність можливостей, але рівність результату. Її ми ніколи не можемо досягнути. Одній тій самій людині ми дамо однаковий набір можливостей, і кожна людина реалізує їх по-різному. Чому? Тому що різні люди народжені з різними задатками, схильностями в різних соціальних умовах, в різних суспільствах. І в основі права святогляду лежить ідея сродності. Ідею сродності сформував наш український філософ Григорій Сковорода і ще в в 18 столітті вона базувалася ще на ідеях античних філософів, але він поклав її в основу всього і розвинув. От, Наприклад, в праці Розмова звана Алфавіт чи Буквар світу Григорій Сковорода пише: Бог, схожий на багатий фонтан, що наповнює різні посудини за їхньою вмістимістю. Над фонтаном напис: нерівна всім рівність. Лівці з різних трубок, різні струмені в різні посудини, що стоять довкола фонтану. Менше посудина має менше, але в тому є рівна більші, що вони обидві однаково повні. Що є дурніше, як рівна рівність, яку дурні у світ ввести марно хочуть. Ну, як бачимо, дурні у світі завжди вистачали, і зараз їх навіть більше, ніж потрібно. І ось цей фонтан, який він. Порівнює з Богом, і вода, яка наповнює посудини, це є якраз божественне призначення або сродність Тобто у когось до мирної діяльності, у когось до військової. Одного військовий шлях знеславить, іншого навпаки везведе на висоти. Хтось буде чудовим торговцем, хтось, навпаки, якщо піде на цю ниву, повністю прогорить і стане жебраком тому Роріс Скворода, він казав, що потрібно шукати не багатства, а потрібно реалізувати а, ті здібності, які надані тобі природою, надані Богом. Бог і природа для нього це були синоніми. Це було фактично одне й те саме, або він як часто ще натура. А, ось як, наприклад, в розмові з е, харківським губернатором Щербініним, коли Щербінін почав. Підкреслювати те, що Григорій рада йому надзвичайно чужда військова справа. Скаварда відповів таке: коли б я почував, що можу рубати турків, то прив'язав би гусарську шаблю, надів би ківер і пішов би служити до війська. Праця мила тому, хто взявся за своє діло. Пес стереже отару день і ніч, бо таку натуру має і рве вовка, хоч при тому й сам може бути розірваний, ні кінь, ні свиня не зроблять того, бо то не в їх натурі. Відповідно, різні люди мають різні схильності до різних професій. Ті, хто реалізовують свої схильності, ті, хто швидко їх розпізнають самі, або їм допомагають батьки, або їм допомагають в школі, М -м, ці люди стають успішними, і саме успіх є основою ось цієї ієрархії. Тобто, фактично. А, Основою для соціальної ієрархії є ті, хто реалізували свої задатки і можливості, вони успішні, вони є на горі. І ті, хто їх не реалізували, ті, хто пішли за якимись оманливими гаслами, ті, хто пішли за модними трендами, ті, хто наплювали на свою внутрішню сутність, вкладену їм Богом, природою, ці люди вони не успішні, вони знаходяться внизу соціальної ієрархії. Відповідно, з нерівності. Народжується ієрархія. І ті, хто бореться проти нерівності, вони завжди борються звичайно і проти ієрархії, що лежить в основі всіх лівих і ігалітарних теорій, знищення нерівності, знищення ієрархії, знищення традиційної родини, в основі якої лежить якась нерівність і ієрархія. І це заперечення природного закону. Ми навпаки стаємо на основах природного закону, тобто природа це ми. І ми не можемо заперечувати самі себе, інакше заперечуючи самих себе, ми станемо неуспішними або взагалі загинемо і перестанемо існувати. Люди, будь-яка людська спільнота, вона ієрархічною. Все починається елементарно з дитячого садка, де серед дітей моментально формується ієрархія. Школа, технікум, училище. Університет, інститут, спортивна команда, дружня компанія, робочий колектив, військовий підрозділ, громадська організація, якийсь офісний колектив. Ми будь-де побачимо ієрархію. Вони будуть різними, вони будуть формальними, неформальними, формальні лідери, неформальні лідери, аутсайдери і там, і там, і там, і там ми будемо бачити основну скажімо, масу. Середню групу, тобто ієрархії, вони пронизують все суспільство, і причому не тільки європейське суспільство, вони пронизують будь-які суспільства, це є універсальне, і тому що це є природно, тому що ієрархії ми бачимо і у е колективних е тварин, тобто ті, хто живуть саме в стаях, це і примати, це і, наприклад, ті ж вовки, тобто і той же самий е левиний Прайд. Тобто ми усюди бачимо ієрархію, тому що ієрархія це природньо. І якщо ми є політичними тваринами, як казав Арістотіль, то ієрархія буде основою життєдіяльності наших колективів, наших суспільств. Якщо ж ми її будемо руйнувати, відмовлятися від неї, пробувати формувати якісь інші моделі, то все це закінчиться виключно. Особистісною і соціальною деградацією. Зрозуміло, що праві вони стоять на засадах розвитку, а не засадах деградації. Тому наш шлях це шлях ієрархії. В питанні ієрархії ми повинні торкнутися також поняття здорова і нездорова ієрархія якими є основи здорової ієрархії? В минулому ієрархії були засновані на виключно на силовому факторі. Але силовий фактор він є недовговічним. Здорова іерархія, вона заснована на поєднанні кількох факторів. Це духовний фактор, це силовий фактор, фактор компетенції, традиції і відповідальності. Духовний фактор, він безумовно полягає в тому, що Очолюють ієрархії, люди, які володіють не просто компетенціями, а люди, які володіють внутрішнім непереборним духом, який веде їх по життю як локомотив. Тобто це природжені лідери і їхні лідерські внутрішні здібності вони дані їм природою, дані їм Богом. Компетенції вони дозволяють лідеру і його найближчому оточенню правильно планувати діяльність, прогнозувати діяльність, бачити її результати і виправляти помилки. Силовий фактор він дозволяє впроваджувати волю цього лідера і його оточення та захищати досягнення колективу. Фактор традиції згуртовує колектив навколо нематеріальних цінностей, і саме це гуртування є. Найміцнішим, тобто такі нематеріальні цінності від особистої дружби і поваги до е, вірності самому колективу і до уже вищих надлюдських цінностей. Тобто це вірність батьківщині, нації, богам і так далі. Не можна оминути і інший головний фактор, який поруч з фактором духу, це є фактор відповідальності. Що Лідер є лідером, тому що він бере на себе всю або майже всю відповідальність за розвиток колективу, за визначення його напрямку. І що є еліта? Це люди, які очолюють лідера і готові розподілити з ним цю ношу, ношу відповідальності. Хто такі маса? Маса це ті, хто не готові бути біля лідера і. Брати на себе основний тягар відповідальності, але які готові брати посильний тягар, які торкатиметься їхнього найближчого оточення. І аутсайдери це є найгірша частина колектива, суспільства це ті, хто не готові нести жодної відповідальності. І відповідно, так як вони не несуть жодної відповідальності, то в більшості випадків вони є. І неуспішними і знаходяться внизу соціальної ієрархії, і тільки от, в сучасних західних е суспільствах ми бачимо спроби із аутсайдеров робити м приклад от, до наслідування, що відсутність е соціальних зв'язків, відсутність е якоїсь відповідальності, е от, виключно такий Анархічний тип існування, незалежність від всього і від всіх, що нібито це є запорукою якогось успіху, запорукою справжньої вольної волі. Хоча насправді в традиційному суспільстві така людина була б в самій в самій низині, відповідно, а на горі знаходилась б виключна людина, яка не те, що не боїться відповідальності, яка сама шукає цю відповідальність, сама її бере і за потреби розподіляє її серед свого найближчого оточення, яке теж не боїться цього. І тут ми вже торкнулися е, поняття еліти і маси. Фактично, всі суспільства можна поділити на два соціологічних типи: це еліта і маса. Відповідна еліта. Також поділяється на три типи: це сучасна еліта, ті, хто правлять. Контр-еліта це ті, хто прагнуть володарювати, здатні володарювати, але зараз вони не володарюють. Але вони мають свою концепцію, як можна було б здійснювати свою владу. І антиеліта – це люди, які не здатні володарювати, але вони прагнуть повелити панівну еліту, але не можуть нічого запортувати е, натомість. А відповідно, маса це люди, які ніколи не прагнуть влади. Вони бачать свою реалізацію в інших площинах суспільного життя політичною. І весь час відбувається циркуляція еліт. Тобто при владі знаходиться якась еліта, колись вона до неї приходила. Цей еліта рано чи пізно заспокоюється, цінності, які вона перенесла, затираються, структури, які вона побудувала. Вони перестають оновлюватися, вони загнивають, і відповідно приходить контр-еліта, яка знищує, або замінює існуючу ієрархію, але якоюсь своєю ієрархією, своїм набором цінностей. Вона, наприклад, або піднімає цінності, які забула стара еліта, або привносить якісь свої нові цінності. Але найголовніше, що є концепт, з яким вона приходить. І відповідно антиеліта – це, от приклад, наприклад, от, от, анархічних революціонерів, різних ліверадикалів, які просто прагнуть зруйнувати весь порядок денний будь-який державний е, існуючий лад, і що замість нього побудувати, вони пояснити не можуть. Е, і завдання е, здорової панівної еліти це сформувати таку систему. Державного владу таку політичну систему, за якій би контреліта не виступала проти неї, а навпаки, поповнювала її. І саме на якщо це відбувається, якщо панівна еліта вибудовує таку модель рекрутінгу найкращих представників контреліти і поповнення із них свого середовища, то ми тоді бачимо приклади. Тисячорічних держав або багатосотрічних держав, які безперервно існували, існують, і у яких немає таких каркаломних історичних подій, які були, наприклад, в історії нашої з вами батьківщини, і в добу традиції літа мала обов'язок вести за собою суспільство і підтримувати елітарну культуру. Вічні цінності. Ці цінності вони ще були визначені Дмитром Донцовим під час дослідження українського історичного і духовного спадку це хоробрість, відданість і мудрість. Еліта вона формує порядок, вона бореться і маса вона сприймає порядок переможця. Якщо міркувати вульгарно, то можна подумати, що масові еліти. Відрізняє прагнення до влади. І саме на цьому загострюють уваги ліві, що нібито ті, хто прагнуть влади, це зазвичай самозакохані люди, які просто прагнуть до того, щоб отримувати знаки уваги, знаки шанування, поклоніння люди з якимось проблемами в особистому житті, які в політиці шукають компенсації. Ну, І тому подібні теорії, яких можна часто побачити в різних псевдодокументальних фільмах на BBC або на Рен ТВ. От, по своєму наповненню, вони не часто відрізняються. І є, що є джерелом насправді цієї різниці, це культ боротьби. Що сенсом життя людини еліти, це є боротьба. І все є життя це боротьба. І так було здавнини. Куль боротьби лежав в основі традиційних релігій Росії України і навіть в добу Скіфії. Скіфське царство, яке існувало фактично тисячу років на нашій території і охоплювало в різні часи різні куточки нашої великої батьківщини. В основі релігії скіфів лежав. Жала боротьба. Вони будували храми тільки двох типів відомі нам: це храми Бога Війни Арея і це храми побратимів Кораків. Причому це побратимство було військового характеру. І а, втіленням Бога Арея були не якісь вишукані скульптури із мармуру або із золота, інших коштовних металів, а це були прості мечі Акінакі. І скіфи вважали, що за сам порядок тримається, поки триває боротьба. Але це була боротьба в іншому світі. Це на краю світу в Ріпейських горах. Гріфони боролися з арімаспами. Гріфони були охоронцями золота. Це був чарівний метал. Які був надісланий богами і який мав надзвичайну силу. І е, вони боролись проти Арімаспів, які прагнули захопити це золото, Арімаспи, е, це циклопи, якщо по-простому, одноокі. Аріма-один, спу це око на давній скіфській мові. І жертви, які приносилися скіфам, це були жертви саме гріфона. На багатьох посудинах е, коштовності скіфів зображені. Сцени, де в жертву приносяться тварини, і в іншому світі цих тварин споживають грифони. Таким чином вони підкріплюються і отримують силу для наступної для продовження боротьби. І поки грифони перемагають, доти тримається божественний порядок. Тобто, як тільки почнуть перемагати арімаски, то встановиться тиранія золота правління не божественного порядку, а правління Жадоби і правління виключно грубої сили, сили, заснованої на силі, а не силі, заснованої на вищому порядку. І е, все життя скіфської еліти, воно було засновано на боротьбі, тому що скіфська еліта це були паралати, Добре, це царські скіфи. Єдиний їх обов'язок був воювати. Е, вони не займалися жодними мирними ремеслами. Це були. Воїни, тобто хлопчики з найменшого віку, які спочатку готувалися до війни, і потім все життя воювали. І ось це і було запорукою, чому Скіфська царство проіснувало тисячі років, тому що воїни своїми набігами на сусідів або своєю ефективною обороною, готовністю до ефективної оборони в будь-який момент, наприклад, як в 512 році до нашої ери, коли. Дарій перший з величезною, найбільшою тоді в світі армії вторгся на території Скіфії, але завдяки існуванню ось цієї військової еліти, яка була постійно готова до війни. Дарій перший зазнав поразки і його величезна армія, яка за різними підрахунками рахувала від 100 і аж до 300 тисяч, вона була змушена з величезними втратами відступити з території Скіфського царства і зазнала величезної ганьби. Скіфи вірили, що навіть в Потейбіччі не було спокою. Наприклад, на піктораді Стовстої могили ми бачимо, як в бічі грифони шматують різних тварин, як різні леви, шматують там різних кабанів. Ми можемо інтерпретувати левів як. Духи воїнів, які потрапили в загробне царство, і продовжують там свою боротьбу. Але навіть якщо ця інтерпретація є невірною, то все одно посудина Чертамлика, а, піктараль з товстої могили, вони чітко показують, що в потребічному світі нічого щоб нагадувало мир і спокій, не було. Боротьба була в цьому світі, боротьба була в тому світі. І на піктаралі і з могили ми бачимо на верхній частині, як два скіфи тримають золоте руно символ добробуту. Але над золотим руном висить луки Гайдак. Тобто, це показувало нам, що запорукою добробуту є наявність зброї, наявність чоловіків, які готові оборонити це золоте руно від різних загарбників. Скіф Таксарід в діалогах з греками, наприклад, казав, що скіфи або нападають на інших, або б'ються поміж собою за писавистка, але ніколи не сидять на місці. І дійсно, що нічого так не об'єднує суспільство як образ спільного ворога. І, і реальність цього ворога, і ми бачимо зараз на прикладі українського суспільства, яке повністю забуло про політичні чвари. І об'єдналася в протистоянні з дійсно смертельно небезпечним ворогом. І от, наприклад, скіфський філософ Анахарсіс писав сину царю греків про основи скіфського елітарного світогляду. У тебе флейти та повний гаманець, а в мене стріли та лук. Саме тому ти раб, а я вільний. У тебе багато ворогів, а в мене їх немає зовсім. Якщо ж ти захочеш викинути гроші, взяти лук і калчан та жити разом зі скіфами, то у тебе з'являться всі наші блага. Після доби великої а, наша історія повільно перетікає в добу києво руської імперії, і ми бачимо, що змінюються назви божеств, але залишається куль боротьби домінуючим, тому що головним богом на Русі якого показують писемні джерела, це є перун, це є Бог війни, бог громовержець, і так само залишається шанобливе ставлення до меча, яке було притамане Ескіфому. От що, наприклад, писали арабські мандрівники про наших руських пращурів, ось як писав арабський історик Аболіхмед ібн Амар ібн Даст в книзі коштовних скарбів це 9 сторіччя. Коли в когось з них народиться син. Тобто у когось із русів, то він бере винятий спіх в меч, кладе його перед новонародженим і говорить: не залишу тобі спадщину ніякого майна, а будеш мати тільки те, що здобудеш собі цим мечем. Інший арабський історик підтримував свого колегу, це був Шараф Аззаман Тегір Аль-Марвазі. Він писав: Вони русь численні і вважають меч як засіб існування. Якщо вмирає у них людина. І залишає дочок і синів, то все майно лишається дочкам. Синам же дають тільки меч, і говорять, батько здобував собі добро мечем, наслідує його приклад. Стає зрозумілим, звідки була ця енергія для постійних походів, які були особливо активними в добу Київської Русі, коли там панував Великий Київський князь Святослав Ігорович Хоробрий, який фактично перетворив Київську Русь в. Державу, яка стала лідером у східній Європі і фактично гегемоном, можна навіть сказати, і так. А, і саме в часи походів а, Святослава, ми бачимо ось цей нестримний потяг до боротьби, коли жодна а, із існуючих посусідств країн, які загрожували так чи інакше Київській Русі, а, вона ставала об'єктами агресії. Це була Волзька Болгарія, це була Хазарський Каганат, це було Болгарське царство. То фактично Київська Русь нанесла поразку усім своїм сусідам і ствердилася як наймогутніша держава. І все життя Святослава це були походи. Тобто його життя це було боротьбою. І звідки ось це походило? Звідно чому, наприклад. Ромейські військові не могли взяти в полон русинів. Це полягало в тому, що найбільшою карою для русинів був не смерть, а полон. І ми це бачимо в документах, які лишилися, наприклад, в літописі минулих літ, де зберіглися дані про укладання миру між ромейською імперією та руською землею. За 945 рік. І от ми бачимо, які прописані покарання за порушення цієї мирної угоди. Якщо намислить із країни Руської розладнати цю дружбу, хто то скільки їх прийняло хрещення, хай дістануть відплату від Бога Вседержителя, осудження їх на погибелі в віки в будучій. Тобто ми бачимо, що для християн прописується покарання це загибель, найвище покарання. А скільки їх не охрещено є, хай не мають помочі від Бога, ані від перуна, хай не захистяться вони щитами своїми, хай посічені будуть мечами своїми, і хай погинуть від стріл і від іншої зброї власної, і хай будуть вони рабами і в цей вік, і в вік майбутній. Тобто ми бачимо, що найбільша небезпека, яка була, це потрапити в рабство в цьому житті або в наступному, тому що рабство передбачало те, що ти. Не можеш більше проводити свою життєву боротьбу, ти повністю залежний від свого господаря, ти не можеш бути ковалем своєї долі, і якщо твоя доля це воїнська доля, то фактично твоя доля забрана у тебе. І боротьба, як сцен життя, проходить крізь всі давньоруські беліни. Белінний епос, він є надзвичайно цікавим. І я раджу всім з ним ознайомитись. Ось ці богатирі, яких ми знаємо ще з дитинства, Ілля Муравлянин або Ілля Муримець, як він більш відомий, Алекса Попович, Добриня, вони ніколи не зупинялися. Тобто ми можемо бачити в Белінах, що здійснення однієї з витяги не передбачає хеппі-енду. Як можна було б сказати, з точки зору сучасного світу. Тобто хеппі енд богатирю не потрібний. Богатирю потрібен пошук нових якихось завдань, якихось нових перешкод, у подоланні яких він би стверджувався як богатир. Тобто, стверджувався б як надлюдина. І, відповідно, в цьому є. І лежить основа усього Белінного епосу. І е, наслідуючи цей белінний епис, київські дружинники розширяли Київську Русь від околиць Києва до берегів Балтійського, Чорного моря, Каспійського моря, е, прибивали щит на воротах Царгороду або Константинополя, наймогутнішої країни е, тогочасного світу. Візантійської або Ромейської імперії. З прийняттям християнства, культ боротьби а, трохи відзмінився. А, скажімо, а, замість головного чоловічого образа, який би уособлював боротьбу, а, був жіночий образ це образ покриви Пресвятої Богородиці. А, це дійсно надзвичайно цікаво, як так сталося. От е можливо, тому що якраз от е південний е релігійний культ який Став домінувати після 988 року він був більш фемінним, і тому, відповідно, жіночий образ він став центральним і домінуючим, тому що все ж таки київські князі й дружинники молились чимось на Ісуса Христу за перемоги. А вони молились саме по Криві Присвятій Богородиці. І о, нам чітко відомо, що у неї перемог прохав князь Тутараканський і Чернігівський Мстислав Володимирович. Син Володимира Хрестителя, і, е, наприклад, Київський князь Володимир Мономах в своєму заповіті дідям він залишив ось такі цікаві слова. От в 1996 році, пишучи про Київ і звертаючись до Покриви, він писав: «Град свій сохрани, Діво Мати чиста, який під покровом твоїм незмінно царствує. Хай тобою він укріпляється і на тебе надіється. Перемагає в усіх бранях, повергає противників і заставляє покоритися. Тобто, ми бачимо, що якщо, наприклад, в уявленні Ром... Ромеїв а Богородиця це була виключно, мала виключно захисну функцію, то в уявленні Великого князя Київського Володимира Мономаха покрова перетворюється на богиню війни, тобто вона не тільки захищає. А вона і допомагає в усіх бранях, повергає противників і заставляє покоритися. Тобто ми бачимо повністю переродження цього образу і набуття цим, до цього образу до християнського культу боротьби. І цей вже оновлений образ Богородиці стає домінуючим і в культурі запорізьких козаків. У яких саме покрава Пресвятої Богородиці була найбільш шанованою серед усього християнського пантеону святих і різних мучеників, і інших головних героїв священих писань для християн? Саме Покрава зображувалась на козацьких іконах, саме у покриви? Просили допомоги і охорони під час боїв, під час походів. І, наприклад, дослідник запорізького козацтва Полон Скальковський в історії Нової Січі писав: Запорожці особливо благоволили до Пресвятої Богородиці Діви Марії, бо вона вважалася патронкою війська. І крізь, де була Січ, будували негайно храм в ім'я Пресвятої». І нам відома ікона, написана на замовлення останнього кошового атаману Запорозької Січі Петра Калнишевського, в якому якраз е, пакрава оберігає е, виключно козаків. Тобто вона оберігає козаків, там зображені він, військо, зброя, хоругви, е, і відповідно її функція це є саме функція е, захисниці і патронки війська. А злі доволі цікавим було уявлення запорозьких козаків про рай. А Якщо, наприклад, в канонічному християнстві все, щоб потрапити в рай, потрібно було слідувати десяти заповідям, одна із яких є невбий. От, і так само ми знаємо, що не потрібно опиратися злу, що потрібно поставити одну щоку, якщо тебе вдарили по іншій. А, то у запорізьких казаків ми бачимо абсолютно іншу мораль, яка виходить із цього культа боротьби. Наприклад, Дмитро Яварницький писав в історії запорізьких козаків: запорожці вірили, що чим більше хтось уб'є бусурменів, тим певніше потрапить він у царство Боже. І у Сірка. Це віра була ще сильнішою, ніж у когось іншого. В одному із листів, Кошоветаман Чортомлицькій Січі Іван Сірко, писав про сенс свого життя. Не вихваляючись, істину кажу, усі мої турботи і старання спрямовані на те, щоб завдати шкоди вічним неприятельним нашим бусурманам. І саме Івану Сірку, належать такі популярні в українській масовій патріотичній культурі, вислів рабів до раю не пускають. Хоча з точки зору канонічного християнства, саме раби і були першими, хто потрапили в рай як представники пригноблених найбільш пригноблених верств, які найбільше страждали в своєму житті, і відповідно найбільше заслуговували першими увійти а, до цього а, місця. І від київських дружинників, а і ще до них від скіфських воїнів і аж от до запорізьких козаків. Ми бачимо і це культ боротьби, який домінує в їхньому сприйнятті життя. Потім він передається січовим стрільцям, воякам Карпатської Січі, Українській повстанській армії, дивізії Галичина, добровольцем УНАОНСО х років, відповідно, вже потім добровольцям 14-го року, і Збройним силам України. Сенс як боротьба, як сенс життя. Не пошук вічного спокою, а пошук саме перемоги над своїм ворогом. Тому що зараз Захід пропонує нам спокій, тому тобто що ви молодці, ви відвоювали в більшості території, і що ми можемо домовитися за перемовини, але не перемовини потрібні українському народові, а український народ, він згуртований навколо ідеї саме боротьби і ідеї здобуття перемоги в цій боротьбі. Як абсолютно Чудово каже головнокомандувач Валерій Залужний, що ця наша перемога вона буде прологом для наступної боротьби проти Російської Федерації, яка обов'язково буде брати реванш за поразку в цій війні, і е, сенс сфо, е, скажімо, нагородою за е, ось цю боротьбу. Ставало щасливе життя у всьому вічно зеленому раю або вирії, як, наприклад, описував його в своєму повчанню дітям Володимир Манамах, в бухливому морі світової боротьби хтось повинен вести національний корабель. І цією людиною є провідник. Саме так ми знаємо, як називали очільників. Українські націоналісти в 20 сторіччі також вживалося слово вождь, але також вживалося слово провідник, і саме це слово воно показує сутність цього типу людей. Тобто вони ведуть за собою крізь терни боротьби. Вони не посилають на смерть, а вони кажуть: іди за мною, я покажу, куди йти. І якщо на цьому шляху трапляються якісь. Труднощі, то першими ці труднощі падають саме на провідника, і тільки потім вони падають на тих, кого він за собою веде. А, і саме через провідника діє ідея нації. Тобто ідея нації – це максимальне розширення і розріст, розвиток кровно духовного організму. Він є живим втіленням цієї ідеї. І тому він не може зійти зі свого шляху. Зійшовши один раз. Він втрачає аріол провідництва на все життя. Його не будуть визнавати як провідника, тому що провідник це духовний батько нації. І в стародавніх суспільствах, в традиційних саме так він і сприймався в прямому сенсі як духовний батько. Наприклад, в Скіфському царстві цар, коли вступав на трон, він проходив сакральний обряд. Одруження з державною богинею табіті, яка уособлювала полум'я, це було державне полум'я в палаці царя, і водночас полум'я в кожній родині. Вона особлювала собою таке полум'я, і можна сказати, що якщо як ми могли б уявити скіфське суспільство негарічне, це було величезне полум'я, от об'єднання полум'я. Царського з полум'ями кожної скіфської родини. І от саме на цьому полум'ї одружувався цар. І якщо він не дотримувався вірності в цьому полум'ю боротьби, то його страчували. Наприклад, Геродот наводить нам історію про те, як був страчений скіфський цар скіл, який допустив а, зі свого боку поклоніння чужим богам грецьким, участь в чужих містеріях, в чужих таємствах, Вживання наркотиків і е, алкоголю, відповідно, і обдурення свого народу, тому що він все це робив потайки. Е, е, ні скіфські старіщини, ні скіфський народ не знав, що він робив у вільний час. І, відповідно, він був втрачений своїм братом, і його брат він е, сів на його трон і вже правив як е, сумлінний провідник свого народу, як справжній традиційний володар. І такий стан речей був не тільки у наших схівських пращурів. Наприклад, нам відомо і що один із титулів в Римській імперії, який мав імператор, це був батько Вітчизни. Вперше такий титул отримав консул Марк Тулій Цицерон у 63-му році до нашої ери за те, що врятував тоді ще Римську Республіку від державної змови, і Сенатом був йому присуджений такий титул. Другим володарем титулу став в 1945 році, всім відомий Гай Юлі Цезар. Такий самий титул отримав і його наступник, імператор Римської імперії Октавіан Август. Гай Світоній, римський історик, пише, що такий титул Сенат присудив і надав і Тіберію, імператору Тіберію, але із скромності Тіберії змовився від цього титула. А загалом в Добу імперії кожен імператор при вступі на трон він отримував титул батька вітчизни, і тільки з офіційним прийняттям християнства імператором Костянтином, коли сакральне розуміння вітчизни було заборонено як язичницьке, і також був, був заборонений тоді ж і цей титул батько вітчизни. Імператор перестав так іменуватися. В традиційній Європі вітчизна вона зазвичай уявлялася саме як жінка. І ми це можемо побачити. Наприклад, дуже багато в пропаганді часів Першої світової війни, коли ми бачимо і Німеччина, і Англія, і Франція, вони уособлювалися саме як жінки. І навіть в нашій традиції теж ми можемо побачити: от, наприклад, що якщо Україна це наша батьківщина, це мати, то відповідно наш батько це є політичний провідник, це той, хто веде націю до боротьби. От, наприклад, популярна пісня Батько наш бандера, Україна мати показує, що цей традиціоналістичний погляд він. Зберігається нашим народом і досі, незважаючи навіть на те, що традиціоналістичні основи намагались похитнути в останнє десятиріччя. Традиційні володарі е, виховувалися саме на тому принципі, що їхня доля є нероздільною з долею тої держави, яку вони очолюють, і того народу, який сформував цю державу, який є державоутворюючим. Відповідно, вислів держава це я» який промовив французький король Людовік XIV у Паризькому парламенті, 13 квітня 1655 року, цей вислів є не висловом, який характеризує його як владнолюбного Тірана, це вислів, який характеризує його як справжнього володаря, який чітко розумів, що його доля є нерозривною з долею Франції і. Що добробут Франції це його добробут, що страждання Франції це його страждання. І саме тому ми знаємо Людовіка XIV як короля Сонця як одного із найвеличніших монархів і політичних діячів Європи і загалом європейської цивілізації усіх часів, якби він казав би, що я державний слуга або прислужник у народа. Я думаю, ми не знали би про Людовіка 14-го, як про е, видатного політичного діяча Європи. Е, все ж таки з такою е, моральним сприйняттям е, свого місця у світі, навряд чи він би досягнув тих е, перемог, яких він досягнув. І е, так бувало таке, що дійсно, от, е, е, керманичі вони. Сходили з шляху провідництва, і після цього, навіть які б вони не намагались робити гарні справи, у них вони не могли відновити цей свій статус. На жаль, є такі фігури, як і Павло Скарапацький гетьман Павло Петрович Скарапацький, і очільник ОУН Андрій Мельник в різні часи, безумовно, під силою надзвичайно важких обставин. Вони е, сходили з цього шляху, як ми знаємо, Павло Скарпатський заради припинення братовбивчої громадянської війни відмовився від гетьманства в 1918 році. А Андрій Мельник, е, вийшовши з е, польської в'язниці в, в 1920-х роках, а е, він е, не повернувся до української військової організації, до Організації українських націоналістів, саме до активної діяльності і за погодженнями з. Євгеном Канавальцем він лишився працювати в легальному полі, був управляючим лісових угідь митрополита Андрея Шептицького. Але це так справило е таке е враження, що на оточуючих, що коли і Геттін Павло Скарпатський, і Андрій Мельник, коли вони намагалися консолідувати е українське націоналістичне, правоконсервативне середовище, то на жаль, для них і на жаль, для е, української історії е, велика частина українців вже не бачила в них провідників, тому що один раз, відмовившись від свого життєвого призначення, е, вони втрачали цей аріол провідництва, як я вже казав. Натомість е, титул батько отримували часто е, Такі непокалібімі е, фігури в нашій історії, е, люди, які, у яких все життя це була як пряма, яке все життя боролися і вели за собою. Наприклад, це і Водан Хмельницький, якого в багатьох на козацьких думах, народних піснях називають батько Хмель, і е, також е, народний провідник е, початку ХХ століття батько Махно, незважаючи на незназначні оцінки який він має, є історичним фактом, що за ним йшло все, майже все селянство Півдня і Сходу України, і в великій народній спадщині він саме отримав цей титул батька. Хоча, наприклад, його сучасники, той же самий Павло Скоропадський, або, наприклад, Симон Петлюра, вони такого народного титула не отримали. От, але отрим наявність цього титула, вона показує таку традиціоналістичність українського народу. І життєве кредо природженого провідника ми а, можемо почути а, з вуст аристократа, а, французького аристократа, а, очільника вандейського повстання 1793-1794 років Андрій Дела Рожжаклена, він казав наступні слова. Можна сказати, кредо провідника. Якщо я наступаю, ідіть за мною. Якщо я загину, помстіться за мене, якщо я зраджу, вбийте мене. І його, його слова, ніби із глибини віків, підтверджує Київський князь Святослав, який у своїй промові перед початком битви під Дарастолом в 971 році, коли сили були нерівними, коли армія Романської імперії переважала військо Київської Русі мінімум в три рази. І е, князь Святослав вийшов напроти свого війська і сказав слова, які стали легендарними і е, надзвичайно поширеними е, в середовищі українських правих, не осоромимо землі руської, а ляжемо кістьми тут. Бо ж мертвий сорому не зазнає. Якщо побіжемо, ми, то сором нам, то ж не втечемо, а станемо міцно, і я перед вами піду. І саме тому е, на таких. Прикладах, як князь Святослав, ми можемо побачити, яким повинен бути справжній природжений володар, батько, духовний батько свого народу і очільник своєї держави. Після розглянення культу боротьби, фігури провідника вождя, ми не можемо не зупинитись на спорідненому з них явищі, це культ героя. В основі європейської цивілізації лежить куль героя, тобто людини, яка своїми діями наближається до Божественного, і яка намагається вийти за межі своєї людської природи в своїх діяннях, тримає свою долю в своїх руках і вершить її. В традиції нашої землі вперше куль героя яскрава постає. В скіфській традиції, а саме в шануванні богів кораків. Це були реальні люди, які давали клятву крові і спільно здійснювали звитяги, які вражали сучасників, і після смерті вони, якщо сказати сучасною мовою, канонізувалися і підіймалися до рівня божеств, і їх вшановували на релігійному рівні. Вони відрізнялися тим, що боролися, а не страждали. І одним із таких героїв, який став Богом, це був Таргітай, син небесного бога Папая, який перемагає річкового бога Аракса, підкорює богиню землі Апі, і від неї вже починається людський скіфський рід. Також можна побачити надзвичайно розвинений культ героя в Київської Росії це неймовірна сукупність ось таких супергероїв-богатирів, яких ми знаємо по Белінам. Це і Вольга, Волк Всеславович, Микола Селянинович, Добриня, Ілля Муравлянина, або ще Ілля Муромець, Олекса Попович, Донай Іванович, Катигорошка, Ярослав Лазаревич. Михайло Потик, Кожум'яка і ще можна було б назвати багато багаторів, на яких виховувалися, на подвігах, яких виховувалися діти в добу Київської Русі. Уже в Козацькій Україні з'являється новий образ героя це Козак-Мамай. Картини з козаком Мамаєм вони висіли в кожній українській хаті. Він був ідеалом, можна сказати, українського. Чоловіка, вільний воїн, який тримає життя в своїх руках, у якого є бойовий кінь, зброя. Водночас він є і митцем, поетом, тому що відповідно, він має музичний інструмент, складає пісню. Тобто ми бачимо поєднання навіть кількох чеснот в одній людині. На Західній Україні, крім образу козацтва, це, безумовно, образ опришків, який уособлений в довбуші. А, наприклад, на Поділлі ці два образи навіть об'єднувались, тому що на Поділлі була і Опришківська, і козацька традиція боротьби. Вони існували обидві і співпрацювали між собою. Тому можна сказати, що подільським дітям в 17-18 столітті навіть чимось. Пощастило, що вони могли бачити, як співіснували дві героїчні традиції на території України водночас. Двадцяте сторіччя поповнила культи героїв багатьма особистостями. Ось саме початок двадцятого сторіччя це безумовно Мирослав Січинський, двадцятирічний студент, який вбив польського намісника Галичини Анжея Потоцького, і в 1911 році успішно втік з в'язниці. Також цей жіночі образи, наприклад, Ольга Басараб, 34-річна підпільниця української військової організації, яка займалася збором інформації серед польського офіцерства, була викрита, кинута у в'язницю, закатована до смерті і померла, залишивши на камері, в своїй камері напис вмираю змучена, помстіть. І нащадки української військової організації наступний рівень розвитку українського націоналістичного руху, а саме організація українських націоналістів, вони сповна а, виконали заповіт Ольги Басараб, це 21-річний Василь Білас і 25-річний Дмитро Данилишин, бойовики організації українських націоналістів, які а, здійснювали а, акти по боротьбі проти тодішнього окупаційного режиму на території Західної України. Ліквідовували представників цього окупаційного режиму і були схоплені в 1932 році і обидва страчені. І запам'яталися знову ж таки для наступних поколінь слова Дмитра Данилишина, що як він сказав перед смертною карою, що йому шкода, що він лише один раз може вмерти за Україну. А це і 19-річний Микола Лемик, який вбив консула радянського союзу у Львові, і Роман Шахевич залишив про нього спогади, що він тоді, будучи керівником бойової референтури Каревої організації українських націоналістів. Він знайшов спогади, що передаючи зброю Микола Лемику і питаючи, які його будуть якісь бажання. Єдине, що Микола Лемик побажав, щоб йому купили нове взуття, тому що в старому взутті його можуть не пустити в консульство, а старе взуття він попросив передати своєму батьку, тому що він занадто бідний і не зможе купити це взуття. І Роман Шухевич, описуючи це, писав, що він був змушений відвернутися, тому що по його обличчю покатилися сльози, і він не хотів бачити, що ну, Микола Лемик що бачив, як Роман Шахевич не стримався від почуттів, наскільки були чисті і світлі образи. Цих людей і вже другі визвольні змагання з 1939 року показують нам нових героїв. Це, наприклад, начальник штабу Карпатської Січі, полковник Михайло Колодзінський, який очолював опір. Збройних сил Карпатської України проти угорських окупантів і на пропозицію німецького консула по установленню миру і по формуванню зеленого коридору для того, щоб карпатські січовики змогли вийти на підконтрольну німцям територію. Михайло Коладзінський відповів, що в словнику українського націоналіста немає слова капітулювати і загинув, як і більша частина його бійців. Карпатські Січі, яких він очолював. І Це багато персон, це і організатор УПА Дмитро Клячківський, це і ідеолог організації українських націоналістів Дмитро Мирон Орлик, який загинув в Києві від кулі Гестапа, і який написав перший підручник з українського націоналізму ідеї чину України. Це і Роман Шухевич, який Командував Українського повстанської армії і відмовлявся на всі пропозиції по переходу в Західну Європу і продовження там уже боротьби чисто політичний. Це і е, Кирило Осьмак, е, керівник Української головної визвольної ради, органа, який координував діяльність українських повстанських республік, і е, Кирило Осьмак, очоливши. Цю важливу справу закінчив своє життя в радянських таборах, так і не ні в чому не зрадивши української справи. Із живих ось кого ми от зараз можемо сказати, це безумовно Мирослав Симчич, це сотник української повстанської армії, захисник однієї з повстанських республік, Космацької республіки, переможець рушірського бою в січні 45-го року. Коли він зі своєю сотнею заступив шлях цілому каральному батальйону НКВС і розбив його, і змусив залишки до втечі, всі ці образи вони дають дороговказ кращі люди, які прожили своє можливе і коротке життя, але пережили так, що залишивши надзвичайно глибокий слід в історії. Українського народу в пам'яті всього національного організму і герої. Ми не можемо згадати герої 21-го століття, Безумовно, їх уже тисячі, десятки тисяч. І ми викремимо чотирьох: це два молодих добровольця батальйону Азов з позивними Хама і «Аксьон». Андрій Снітко, який сам був родом з Волині, 19-річний доброволець, і 21-річний доброволець Олега Аксьоненко, який був родом з Луганську. Вони можна сказати, уособлювали собою соборність України. Два молодих добровольця, які обидва пішли на революції гідності. Вже на революції гідності вступили в організацію Патріот України. І з цієї організації вони потрапили в батальйон Азов, який був сформований на основі цієї. Організації і обоє загинули 20 серпня 2014 року в бою за Іловайськ, А при цьому, що Хома накрив своїм тілом гранату, прикривши своїх побратимів, і Аксьон, який прикривав свого побратима, отримав уламок е в око, який призвів до його е смерті, і загинувши разом в цьому бою. Молодий хлопець з Луганська, молодий хлопець з Волині. Вони символізували, що соборність України це не є якимось гаслом, це не є просто датою в календарі, а це є справжньою життєвою дійсністю, за яку кладуть життя. І також два приклади інших: це вже дорослі чоловіки, це Марк Паславський, позивним Франко, доброволець. Батальйону ну, Донбас, це нащадок емігрантів, народившись уже в Сполучених Штатах Америки. Він повернувся в Україну з наставням незалежності. В Україні розбудував успішний бізнес, став мільйонером. Але, незважаючи на все це, пішов о, рядовим учасником час революції гідності, брав участь в боях на інститутських, зокрема, в той день, коли о, в інший світ пішла Небесна Сотня. Не побоявшись цього, він пішов добровольцем, батальйон Донбас і загинув знову ж таки в боях за А, І це Василь Сліпак, з позивним Міф, це оперний співак світового рівня, який знову ж таки в мирному житті покинув Україну для того, щоб співати в Паризькій опері. Але як тільки його Велика мати Україна знадобилась захисті. Він повернувся, вступив до лав добровольчого українського корпусу і загинув в 2016 році в бою біля селища Луганська Донецької області. Тобто ми бачимо приклади справжнього героїзму, самопожертви заради спільної справи заради української самостійної соборної держави. І е, якщо ми хочемо зрозуміти, в якому стані знаходиться нація, нам варто подивитися на те, яких героїв вона оспівує, і е, в сучасному стані ми бачимо, що українська нація, незважаючи на надзвичайно важкі умови, які ми переживаємо, національний організм знаходиться в розквіті своїх життєвих сил. Можливо, в такому розквіті він не знаходився ніколи, навіть в столітті. сторіччі. І Герої та вчинки, які шануються сьогодні народними масами, це саме ті герої та вчинки, які шанувалися народними масами і в добу і Козаччини, і в добу Русі, і в добу Скіфії. Тобто, це є абсолютно традиціоналістичні сприйняття дійсності. Саме з таким сприйняттям дійсності ми можемо бути впевнені, що наш народ переможе московського агресора. В розгляді права світогляду ми підходимо до вершини цього айсберга, до вершини цієї піраміди. Ця вершина називається вірність. Вірність є основою і родини, і культури, і нації, і держави. В сучасному світі вірність дуже часто критикується як відсутність гнучкості, нездатність. Підлаштовуватися під сучасні умови, як, ніби це пасивність, неможливість по-новому подивитися на ситуацію. Слабкі люди знаходять дуже багато різних відмовок для того, щоб не бути вірними, не йти по одному шляху. І ми ж розуміємо, що в основі права святого лежить вірність своєму національному організму на різних рівнях: це і родина. І нація, і держава, і правий знає, що існує вічний закон природи. Він не заперечує цей закон, він підкоряється йому і стає сильніший, сприймаючи його і живучи за ним. А він захищає свій національний організм від зовнішніх і внутрішніх ворогів. І в цьому захисті він іде під керівництвом свого провідника, і він вірний своєму провіднику. І саме в цій вірності. Багато в чому криється і запорука перемоги. Ми в українській історії як ніхто знаємо наскільки багато разів перемога уходила від нас перед носом, тому що частина нації, або частина війська, переставала бути вірна своєму провіднику через ті чи інші причини, які нам насправді здалечі сторіч вже з'являються настільки дріб'язковими, що іноді з'являється. Нерозуміння наших пращурів, як можна було проміняти величні перемоги і е, різні державницькі е, здобутки заради насправді дійсно доволі дрібних амбіцій і якихось статків, від яких нічого не залишалося. А, вірність вона була однією з головних чеснот стародавнього Риму. Можливо, так довго і проіснував Рим, можливо, тому і а, багато в чому основи європейської цивілізації базуються на Римові. А, вірність а, це була богиня, богиня Пієтас. І в Римі був цілий храм, цілий культ цієї богині. А, її зображення чеканили на манітах. І, і в Добу Римської Республіки, і в Добу Римської імперії. І був навіть е, імператор е, Антонін Пій, який був прозваний благочестим за те, що він е, був е, справедливим, і він був вірний і державі, і богам, і традиціям, і римським законам. І е, на монетах Антоніна Пія е, е, ця богиня вона чеканилась. З вигляді жінки з рогом достатку, що приносить жертвоприношення. Тобто, з одного боку, вона тримала ніби рог достатку, як джерело добробуту, але з іншого боку, сама ж і робила жертвоприношення. І це символізувало, що вірність вимагає жертовності, але саме вона є джерелом і духовного, і матеріального добробуту. Як би це е, не звучало можливо парадоксально, і вірність своїй дружині. Чоловіку, вона породжує родину. Вірність своїм традиціям породжує культуру. Вірність своїм традиціям, вірність своїм пращурам, вірність своїй родині. Вона породжує націю. Вірність своєму провіднику породжує національну державу. Вірність національній державі дає шанс на постання імперії. Невірність руйнує абсолютно все. І Закінчити варто словами, які сказали Скіфські старішини Олександру Македонському. Наша релігія у збереженні вірності. Хто не вірний людям, той не вірний богам. І на цьому відео ми закінчимо розгляд основ права світогляду. Ми будемо робити також відео на інші філософські, історичні, соціологічні, політологічні теми. Будемо розкривати багатопроявність правої ідеї. А, правий погляд на світ, а, і будемо торкатися як питань а, українських, так і питань загальносвітових, загальноєвропейських. А, я думаю, що це буде цікаво. У нас вітаємо Наступна тема буде Ну цього короче, <ріст> <ріст> Це этот бекенд, типа, короче да. Кор